10 ранку на вулиці Митрополицькій, 25. Прямо по стінах будинку гучно лється вода. Тече з вікна квартири, мов водоспад. Там отак водички. Зі слів очевидців, сьогодні перевіряли стан труб опалення. Та у Маріуполь тепломережі запевнили, їх працівники ніяких робіт за цією адресою не проводили. Саме під оселею, де стався потоп і приміщення водоканалу. Подивитися, чи затопило будівлю, ми не змогли, бо двері установи зачинили. Трохи згодом комунальники надали коментар. Наголосили, майно і документи не постраждали. Такой информацией мы не владеем, что случилось на верхних этажах. При нашем обследовании не было выявлено никакого материального ущерба в нашем здании. Наше здание сейчас закрыто, оно не работает. Прием мы граждан ведем в главном нашем офисе. Вже за 15 хвилин вода перестала текти. Про те, що сталося, нагадує лише мокра пляма на асфальті та вологий килим і калюжі на сходах у під'їзді. Власник квартири, де був потоп, двері так і не відчинив. Валерія Семічихіна, Сергій Чакригін, Віктор Зубенко, телеканал Донбас.